29 серпня міська влада інформує. Робота з внутрішньо переміщеними особами. На обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 347 переселенців, найактивніші з яких нещодавно зареєстрували громадську організацію «Нове життя Жовті води». Першочерговим завданням новоствореної організації є зайнятість переселенців, співпраця з волонтерськими та міжнародними організаціями, а також написання проєктів. Саме про написання та реалізацію проєктів, успішні приклади співпраці переселенців з міжнародними донорами йшла мова під час зустрічі з представниками благодійного фонду «Допомога Дніпра» з внутрішньо переміщеними особами, яка відбулася 26 серпня. Робота велася у форматі фокус-групи, під час якої переселенці обговорили найактуальніші питання, з якими їм кожного дня доводиться стикатися, а також роль місцевої влади та приймаючої громади у швидкій адаптації до нових умов життя. Питання освіти. Традиційно в кінці серпня в облдержадміністрації проходять серпневі наради працівників освіти. У нараді, яка відбулася 23 серпня, взяли участь начальник відділу освіти Любов Левіна та заступник міського голови Євген Глазирін. Основна увага приділялася обговоренню питання підготовки до нового навчального року, результати роботи за минулий рік, плани на майбутнє та зміни, яких зазнала початкова освіта. Відтепер учні перших-четвертих класів навчатимуться не зазубрювати матеріал, а правильно його використовувати, усвідомлювати прочитане та більшу увагу приділятимуть усному мовленню. Навчання та тренінги. 26 серпня секретар міської ради Володимир Гончар разом з заступником міського голови Євгеном Глазиріним взяли участь у стратегічній сесії з розробки стратегії розвитку громадянського суспільства у Дніпропетровській області. 130 громадських активістів, науковців, журналістів, підприємців та посадових осіб у форматі світового кафе працювали над створенням дієвої регіональної стратегії розвитку. Наші представники, як завжди, були найкращими. Одне із міст запросило Володимира Гончара у якості експерта по впровадженню бюджету участі до свого міста. Соціальні питання. За минулий тиждень Управління праці та соціального захисту населення профінансувало матеріальну допомогу на соціально-побутові потреби 20 учасникам АТО на загальну суму 29 тисяч гривень. Також надано матеріальної допомоги на оздоровлення двом учасникам АТО на 2900 гривень, надано фінансову підтримку громадській організації «Афган» на 4719 гривень та Жовтоводській організації ветеранів України на 6176 гривень. Відключення жовтоводців від мережі централізованого опалення. 26 серпня відбулося чергове засідання постійної діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних із відключенням споживачів від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення при виконкомі. На цьому засіданні комісією було затверджено тристоронній акт на відключення будинку, який вже мав дозвіл. Також на чергове засідання виконкому, яке відбудеться 5 вересня, буде винесено на затвердження додатки до порядку відключення окремих приміщень багатоповерхових житлових будинків від мереж централізованого опалення. Це протокол загальних зборів мешканців будинку та дозвіл на відключення від централізованого опалення і гарячого водопостачання. Культурні заходи. Місто в цьому році патріотично відзначило серпневі свята. Це День державного прапора України, 25-ту річницю Незалежності України, День міста, День шахтаря та 65-ту річницю з дня заснування державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». В ці дні жовтоводці малювали вишиванку, яка стала окрасою нашого міста –
На чолі з міським головою взяли участь у параді вишиванок, а музично-хореографічна композиція «Я люблю Україну» ще раз довела, що всі ми єдині і у кожного в серці лунає наш державний гімн. Та вже на початку вересня місто чекає міжнародний моторок-фестиваль «Вільне місто Фест». Захід проходитиме у Парку Слави з 2 по 4 вересня. Основна програма зосереджена на 2 та 3 вересня. Саме в ці дні проходитимуть виступи відомих українських та закордонних музичних колективів, таких як «Табула Раса», «Дай дорогу», «Підаль Достоєвського», «Крилья», «КПП», а також різноманітні конкурси, чемпіонати, приїзд мотоколони містом, показові виступи з трюкової їзди на мотоциклі та виставки військової техніки. Тож запрошуємо всіх жовтоводців 2 та 3 вересня на моторок-фестиваль «Вільне місто Фест». Пропустити таку подію просто неможливо.